село Музиковка, Херсонська область. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Давно ми вас чекали. Ну, вибачте, що довго. Ми не будемо свободні! Вибачте, що довго. Вибачте, що довго. Слава Україні! Ми вас, мальчики, довго ждали, ребятки золоті наші. Слава Богу! Вибачте, що довго. Ми довго чекали. Ми довго чекали. Я не взяла чекали. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Спасибо вам.